Моє дитинство – кінопроект, в якому ідейно поєднані три короткометражні стрічки, зняті в Україні, Грузії та Італії. Спільна тема – життя після війни та особливості його сприйняття підлітками та дітьми. Героям стрічок – 6, 11 та 16 років. Окрім звичних для кожного віку питань, вони вирішують головну проблему – життя після війни повною жорстокості та насилля. Кожному належить зробити вибір на користь моралі або проти неї. Спочатку цей проект був дипломною роботою українки Ірини Правило, але згодом розширився. За сценарну основу трилогії режисер обрала оповідання Степана Васильченка, Нодара Думбадзе та Ніно Палумбо. Зйомки тривали 6 років. Також особливим є підхід до створення стрічок. Можна сказати о том, що перші два фільми із трилогії були зняті на кінопленку, а один фільм совміщає в собі ігрове кіно і анімацію. А также хочется сказать о том, что в принципе не было никакой материальной поддержки от фондов или организаций. Все базируется и основывается лишь на поддержке спільнокошту. На міжнародних фестивалях трилогію вже оцінили. Про це свідчать золота медаль Національної академії мистецтв України, гран-прі Міжнародного фестивалю православного кіно в Батумі «Сент Ендрю Крос», спеціальний диплом за виразну кінематографічну мову 41-го Київського міжнародного фестивалю «Молодість». «Моє дитинство» – один із переконливих прикладів відродження українського кіно, вважають не лише експерти, а й глядачі. Я узнала благодаря Фейсбуку об этом мероприятии. Мне стало интересно, потому что это как фильм, который показывал бы исторические, может быть, какие-то события более с человеческой стороны, то есть как в семьях происходило это после войны. То есть, ну, в принципе, интересно. Честно, очень интересно. Я не знала, на что я приду, но фильм меня реально поразил. Вот я считаю, ну, что каждый должен был прийти и посмотреть, узнать, о чем там идется речь, о людях, которые участвовали в этом, о том, что не пережили. Проте загальною картиною заходу є вільні ряди, між якими вітер гуляє. Попри добрі відгуки, на кінопоказ прийшло всього троє людей. Прикро, що дніпрян подія не зацікавила. Але початок закладено, проекти існують і втілюються, незважаючи на байдужість глядача. Станіслав Певенос, Дмитро Большак, новини 9 каналу.